Документальний фільм «Міф» про оперного співака Василя Сліпака, який приміняв сцену на захист батьківщини на передовій, здобув нагороду на фестивалі в Лісабоні. Про це повідомляє посольство України в Португалії. Українська стрічка перемогла в категорії документальних фільмів «Міф. Остання спільна робота» Леоніда Кантера та Івана Яснія. Кантер, нагадаю, на початку літа вкоротив собі віку. У стрічці автори поєднали документальні кадри та анімацію, яку створив український карикатурист Юрій Журавель.